І одразу мені прикладом по голові, з кров, з носа, з рта, і те саме, отлупили, а потім зв'язали. Так Василь Деркач розповідає про своє затримання бойовиками торік у квітні за те, що телефонував до Іловайську дізнатись про пенсію. Окупаційна влада його звинуватила в організаційному бандитизмі і ув'язнила на 5 років. Зараз, коли повернувся, каже, почувається краще і не може дочекатись на рідних, але не знає, хто приїде. Невістка і син. Або невістка, або син. Ну, коротше, невістка вже їде десь. Сават Артур Чуйкович ще з учора разом зі своєю мамою Мариною. Артур зізнається, досі під емоціями і не може повірити, що мама повернулася. Це найщасливіший момент за все життя. І це одразу всі емоції, які сплелись в одне ціле. І їх передати, ну, майже нереально. Марину Чуйкову затримали бойовики на Донеччині торік у березні, на блокпосту, коли поверталася від хворої матері до Бахмута. Окупанти звинуватили її у шпигунстві та співпраці з СБУ. Каже, там до неї ставились як до зрадниці. Жінка до останнього не вірила, що побачить рідних. Мене отак все трусило. І я не могла зупинити це тремтіння, переживання. Ну, коли вже побачила людей, і от бачите, вже я кажу бадьоро, впевнено, бо відчула справжню підтримку. Насправді я відчула себе тільки сьогодні, по-справжньому вільною. Загалом до клінічної лікарні Феофанії приїхало 64 колишні бранці. Всіх обстежили, критичних показників немає, кажуть лікарі, і більшість проситься додому на свята. Ніхто ще з лікарні на даний момент не виписався. Зразу ж хочу сказати вам, що сьогодні деяка частина людей піде, вони хочуть піти додому, деяка частина піде завтра, але це невелика кількість. Більшість людей із 64 залишається і буде залишатися в лікарні протягом і різдвяних, і новорічних, і різдвяних свят. У Феофані наразі лікуються цивільні. 12 військових відправили у відомчий шпиталь від Міноборони. Вони теж пройдуть курс лікування і психологічну реабілітацію.